З миру по нитці, а бідному сорочка. Ось так, складаючи гривню до гривні, торік на Полтавщині волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» зібрали понад 181 тисячу гривень, а у Полтаві – 61 тисячу. За ці кошти закупили необхідне медичне устаткування для офтальмологічного відділення Полтавської міської клінічної дитячої лікарні. Силою громади, силою фонду «Серце до серця» намагаємося трошки заповнити цю прогалину і допомогти нашим діткам бачити краще, чути краще, так як фонд «Серце до серця» вибирає різні тематики по охороні здоров'я. Це була і офтальмологія, вже, до речі, третя акція в нас по офтальмології. Ми допомагали 2 роки ЛОР-відділенню, неонатальним відділенням, ендокринологічним відділенням. Всі ті кошти, які ми збираємо, вони пішли на обладнання, і на обладнання пішли на те, яке потрібне, яке потрібне дітям маленьким, яке потрібне дітям дорослим, в яких є патологія органозору. Все воно знаходиться в відділенні, деяке обладнання передається в нас на поліклініки. Завоювати прихильність і довіру людей відразу виходить не у всіх волонтерів. Головне – повірити у власні сили, говорить полтавська волонтерка Вікторія Рєпка. У минулому році на закупівлю медичного обладнання дівчина зібрала більше 3,5 тисяч гривень. Всього у благодійній акції взяло участь 300 волонтерів. Дуже страшно підійти до першої людини, другої, третьої. Але це все можна себе пересилити, коли ти знаєш, що це справді принесе результат. І якщо є певні якісь речі, що ти не впевнений або не знаєш, куди ці гроші підуть, нічого не вийде. Але коли я можу бачити ось це, наприклад, або ось той набір, то вселяється одразу сила. І ти бачиш, що ти справді можеш піти зі скринькою. Із 1 по 26 квітня у Полтаві проходитиме вже нова акція під гаслом «Врятуй життя дитині». Кошти збиратимуть для дитячих реанімаційних відділень.